Пане Олександре, вітаю в нашій студії. Вітаю відчуття, де живу так, вже вкотре кривий ріг потрапляє під такі контрольні постріли. ДТЕКу. Якою є ситуація наразі. На жаль, ситуація на сьогоднішній день взагалі не покращилася, якщо чесно говорити. На сьогоднішній день можемо сказати статистику досить коротку. Якщо на початок поточного року заборгованість населення за спожиту воду була на рівні 70 мільйонів гривень, то на сьогоднішній день спостерігалися лише приріст. На сьогоднішній день заборгованість населення 115 млн мільйонів гривень. Но через літню ситуацію з і з підвозом води городяни вже розуміють, що це не просто загроза, що це реальність. На сьогоднішній день дійсно реальність, тому що. Ще о сьомій годині ранку обидва підприємства, як державне підприємство про водопостачання, так і комунальне підприємство Крибасводоканал отримало в устному режимі телеграму про відключення на сьогоднішній день до 10-ї години ранку. Вже на 10-ту годину ранку обох підприємств від електроенергії. Таким чином, повна зупинка двох підприємств щодо постачання питної води. Ну, цього разу принаймні, було попередження. Так було попередження і в медіа, і телеканал Рудана постійно цілий день. Ми повідомляємо людей про таку ну, загрозу. Я хочу сказати, я хочу подякувати в першу чергу, тому що цей раз ми достатньо оперативно спрацювали. Дійсно, обленерго на відміну від попередніх разів завчасно попередили, тому надалося можливість сьогодні проінформувати людей. Люди переживають, якщо води не буде, що робити? Чи буде створено штаб, який буде організовувати підвоз води до яких точок? Скільки це може тривати? По-перше, для самих городян, для самих мешканців необхідно зробити запаси. Крім того, ми сьогодні деякі резервні схеми водопостачання забезпечили, вже відпрацювали. сьогодні. Крім того, сьогодні ну той штаб можна говорити про, про штаб, що сьогодні всі підприємства задіяні. І промислові підприємства, і водоканал, і про водопостачання стосовно графіків та підвозу питної води. Зараз якраз йдуть перемовини з керівництвом обленерго стосовно невідключення від питного водопостачання, спожевування. Очів міста відверто, хочеться дізнатися у такі радикальні заходи і такий шантаж відвертий, це окремо до кривого рогу, чи під таким прицілом ДТЕКу інші місця і області, і міста як ви оцінюєте, знаючи ситуацію зсередини? Можливо, якщо говорити зсередини, то тільки до кривого рогу, якщо чесно, основна проблема якраз заключалася в тому, щоб і вимога від з боку обленерго була вимога стосовно. На забезпечення своєчасного 100% проплати за поточні за поточне споживання електроенергії протягом вже останніх останніх 5-6 місяців, от поточних сьогодні, починаючи мабуть, з травня місяця, сьогодні як одне підприємство, комунальне підприємство забезпечило 100% розрахунок? Ну місто за, йде на зустріч, так ці кроки реальні більше того, ми сьогодні говоримо про те, що ми сьогодні допомагаємо державному підприємству про сьогодні забезпечити і їх 100% проплату за спожиту електроенергію державним підприємством для того, щоб не було прецеденту, не було ніяких проблем з цього питання. Ну тим не менш, борги є. Як ви бачите розвиток цієї ситуації? Чи можна сподіватися? Ватися, що борги населення, наприклад, наївно сподіватися, знизяться до нуля, забезпечення 100% проплат сьогодні не задовольняє обленерго. Хоча ми розуміємо, Тобто апетити ростуть. Апетити ростуть і сьогодні питання, і якраз сьогоднішній прецедент створений щодо відключення, якраз умова не 100% проплати, якраз проблема у погашенні е, накопленої протягом останніх років повної по повного погашення заборгованості. Якщо говорити принципово відношення до міста Криворогу. То прецедент є, тому що намагання обленерго сьогодні е, на голку посадити міський бюджет. Ми розуміємо, що забор у населення коштів немає сьогодні сплачувати по таким рахункам. Ми розуміємо про те, що незважаючи на те, що на сьогоднішній день держава заборгувала обом підприємством більше 30 мільйонів гривень різницю в тарифах, і вона сьогодні перспективи її повернення сьогодні немає. Сьогодні, шановні, і вимога відкрита вимога, шановні, сплачувати з міського бюджету. Є одне питання тільки. На якій підставі та з яких коштів сплачувати з міського бюджету уже сьогодні, вже в жовтні місяці, вже тариф на водопостачання вже сьогодні не відповідає через збільшення знову ж таки вартості електроенергії. І Тому сьогодні замкнутий круг. Так називаємо ще одне питання, пане Олександре. Ви вже другий день така персона грата, Тому ми раді, що сьогодні ви у Дякую. нашій студії в епіцентрі конфліктів, так би мовити, криворізьких. Вчора були учасником так званого гранітного конфлікту, чи має продовження ця історія на сесії міської ради, яка до речі транслювалася в прямому ефірі, було дуже багато гучних заяв зроблено, які на сьогоднішній день не мають під собою підґрунть. І ми з вами маємо чудово розуміти, що коли люди... В чомусь когось звинувачують публічно в прямому ефірі, то, звичайно, що вони здаватися не будуть і будуть надалі шукати моменти, за які намагатися або відповісти, або ущипнути, або ще щось зробити. Тому для нас крапка, звичайно, поставлена. У, вас є відповідь на всі У нас є відповідь на всі питання, крім того, що цю відповідь готували не ми. А відповідні уповноважені на це державою органи закредитова з акредитованими лабораторіями і відповідними дозволами. Чи погодиться наш опонент? Цими, чи буде і чи буде далі інші лабораторії шукати, які будуть намагатися довести зворотні? Це вже подивимося. Однак я хочу сказати, що як по граніту на школі мистецтв на фонтані на підземному переході на площі визволення, ми взагалі отримали всі 100% відповіді. Будь-яких не не то, що порушень. А небезпечних якихось явищ воно сьогодні немає, тому що батьки, що дітки мають можливість сьогодні безпеч безпечно відпочивати та відвідувати ту саму школу мистецька особисто бачила вас з родиною, з вашими дітьми, тобто ви перевірено на собі не боїтеся гуляти. Ну я хочу сказати, цьому. що ми будуємо для того, щоб в першу чергу не самим гуляти зі своїми дітками. Хоча це також важливо, однак, виходить тільки. Пізно ввечері. А в першу чергу для тих містян, або для а, у тому числі для наших гостей, міста, для того, що ми створимо місто, набагато набагато красивіше. Дякую. наш час вже завершено. Дякую, Дякую вам.